Мова йде про необхідність прийняття 11 законопроєктів до 20 жовтня поточного року. В тому числі це і ті законопроєкти, які стосуються виборчого законодавства, реформи органів прокуратури та правосуддя. Таким чином, часу залишилось небагато. Але є всі шанси для того, щоб Україна зробила історичний крок. Крок на тисячоліття. І стала членом великої європейської сім'ї. І ми, як опозиція, за це боремося. Дякуємо, друзі. Зі святом вас. Зі святом ще раз. Дякую.